Вчора Україна підписала дві безпекові угоди між Україною та Сполученими Штатами Америки, а також між Україною та Японією. Тож детальніше про них далі ми поговоримо із експертом-міжнародником аналітичного центру «Об'єднана Україна» Дмитро Левусь доєднується до нашого етеру. Вітаємо, пане Дмитре, і слава Україні! Героям слава, вітаю! Власне, давайте детальніше обговоримо ці безпекові угоди. Почнемо зі Сполучених Штатів Америки, адже, власне, довго дуже тривали переговори щодо того, що буде вказано в тексті угоди. Все це узгоджувалось з боку України, з боку Сполучених Штатів Америки. І от тепер, власне, ми можемо зазначити, що в цьому документі прописано. В першу чергу, це принципи співробітництва, співробітництво у сфері оборони і безпеки, і в сфері економічного відновлення та реформ. Давайте про кожен із цих пунктів окремо. Отже, принципи співробітництва, що вони передбачають? Ну, знаєте, я би ще додав ще такий один показовий момент, що коли підписано, бо була інформація про те, що Сполучені Штати наполягали на те, щоб цю безпекову угоду можна було підписати під час Вашингтонського саміту НАТО. І це мало б виступати, так би мовити, таким замінником того, що якщо Україна не отримає політичного запрошення на вступ, да, тобто і те, що цього не сталося, а воно підписане на полях саміту G7, це логічніше із такої суто політичної точки зору. І, в принципі, це однозначно, ну, скажімо так, да, це успіх для України в цьому плані так точно. Да. Тобто, і, якщо говорити безпосередньо про угоду, то важливо те, що там є, ну, така, можна говорити, да, що це багато про це вже йшлося, але з огляду на те, що укладалося між Сполученими Штатами і Україною протягом всього періоду на наших двосторонніх відносин, це дійсно найсильніша угода. Тобто іншої не було. І вона дійсно, більше того, вона ще і комплексна в тому плані, яка є. Ну і є конкретні юридичні зобов'язання. Тут можна говорити, да, багато теж про те, що, ну, є ніби нюанси певні, так, звичайно, вони є. Але насправді, коли йдеться про те, що підтримка Сполучених Штатів відбуватиметься до перемоги України, так, по суті, а не про там ось ці речі, які завжди йшлося, да, там стільки, скільки треба, то це все ж таки набагато більш конкретно. От, власне, якщо говорити тоді про співробітництво у сфері оборони і безпеки, давайте на цьому детальніше зупинимось, тому що всі ці угоди називаються гарантіями безпеки, хоча принаймні гарантіями їх назвати складно. Скоріше, дійсно, це безпекові угоди, власне, що передбачається зі Сполученими Штатами Америки? Ну, дійсно, гарантії, мабуть, що це дійсно, мабуть, так, дещо з певним, так би мовити, ну, інша вже би сфера була, да, то щодо гарантії. То дійсно це сфери, це угоди про саме співпрацю у сфері безпеки, да, і про, так, про там певні гарантування, але все ж таки це щодо в плані там оборони, наприклад, да, то йдеться про розвиток нашого оборонного виробництва. Тобто це один момент, який достатньо показовий. Другий момент, все ж таки, практично ця угода, як і всі інші укладені угоди, а ця, нагадаю, вона 16-та. Тобто, ну, з огляду на те, що підписана ще була угода з Японією, то вся Велика Сімка тепер уже, яка і закликала в Вільнюсі до укладання таких угод, надання Україні безпекових гарантій минулого року по закінченню Вільнюського саміту, то вже вся сімка, да, вся сімка уклала, і це так, це доволі показовий момент. То там, звісно, це вона навіть от в співпраці, в розвитку оборонного співробітництва, вона все ж таки, як і інші угоди, ґрунтується на
тому базисі, який вже був сформований, да, в цій співпраці. Тобто, але важливо те, що тут передбачається і розвиток українського оборонного виробництва. Тобто це і американські технології, які заходять до нас, і створення робочих місць в Україні. Тобто ось це той момент, який, як на мене, є, мабуть, ну, найважливішим. Ну, а в так безпосередньо у сфері безпеки, то те, що на чому зафіксовано увагу, да, це продовження постачання цієї саме тієї зброї, яка нам необхідна. Це і про патріоти, і про те, що да, і там може про винищувальну авіацію. Знаєте, із ну, як на мене, то показово все ж таки те, що є конкретні часові рамки, да, 10 років. Тобто, це вона, тобто, у ця угода вона демонструє, що ну, є певний план, да, щодо інтеграції України до НАТО, і в принципі ці слова про те, що Україна буде членом НАТО, да, тобто там вона в принципі у них там є, незважаючи на те, до речі, про що не так давно говорив в своєму інтерв'ю президент США Байден, те, що він так не надто, да, взагалі так чітко висловлювався, але було зрозуміло, що в принципі він особисто волів би якось там зберегти статус-кво. Тобто, ось, як на мене, ось ці моменти, які достатньо показові. Ще один момент – це співробітництво у сфері економічного відновлення та реформ. Чи буде далі Сполучені Штати Америки вимагати від України проведення реформ із конкретними дедлайнами? Я гадаю, що так. Тут, до речі, так, це дуже важливий момент. І, в принципі, ми можемо говорити, що ось з ну, от практично всі угоди, які укладаються, вони в цьому плані вони теж передбачають таку складову, але з огляду на те, що Сполучені Штати вони ну, найпотужніший партнер, так йтиметься про реформування, до речі. І про тут це очевидно, чому, тому що у них, да, є спеціально призначені посадовці, які з Україною контактують в цьому плані. Ось і так, ну звісно, да, там є речі, які пов'язані безпосередньо з економікою, з війною, там як так, санкційна політика щодо Росії, але ну тут щодо реформування там безпосередньо української економіки і системи управління Сполучені Штати однозначно будуть спостерігати за цим і так би мовити, активно спостерігати. Загалом, якщо говорити про підписання цієї угоди, на ваш погляд, чи дійсно вона буде діяти терміном 10 років? Тому що зараз багато думок про те, що коли у листопаді може змінитися власне влада у США, гарантії безпеки теж перестануть діяти. Ну, так, це такий достатньо момент, такий, да, можна там говорити, там чутливий, і про це так, достатньо багато йдеться, але я гадаю, що сама по собі угода укладена і складена, да, в такий спосіб, що, в принципі, навіть за зміни влади ну, проблем виникнуть і питань щодо неї у Сполучених Штатах, у нового президента не повинно, да, тобто для її перегляду, а уж там тим більше невиконання, тут повинні були б виникати якісь ну абсолютно там фантастичні, да, якісь підстави. Але так, ми маємо пам'ятати, да, про те, що можуть бути різні ситуації, це так би мовити, гарантії
Щодо того, що зберігатиметься, да, там, тут, ну, коли в світі ми бачимо, що є угоди, які укладені, які ратифіковані, а от, наприклад, ситуація з Росією, яка порушила, скільки в нас виходить, там 200 угод, всіх, які тільки можливих, да, там і ще і двосторонні угоди, і світові, то, звичайно, що треба бути готовими, да, до подібних ситуацій теж. Ще одна угода вчора була підписана, безпекова угода із Японією, власне. І у 2024 році Японія передасть Україні 4,5 мільярди доларів допомоги та продовжить підтримувати Україну протягом 10-річного терміну дії угоди, власне. Враховуючи можливості Японії і уже підписані 16 перед цим угод, як можна оцінити саме цю підписану з Японією? Я гадаю, що це, ну, важливо, як на мене, те, що це теж от завершення, це, про що я вже казав, що завершення укладання угоди з великою сімкою. Да? G7 це дуже показово. І, до речі, це перша така угода такого плану з країною Тихоокеанського, да? Азійсько-Тихоокеанський регіон. Да? Тобто, знову ж таки, це країна G7, але країна, яка не в НАТО. І, як на мене, ще достатньо показовий момент, це країна, яка, у якої, ну, м'яко кажучи, складні відносини з Російською Федерацією безпосередньо і так само конкурентні і, знову ж таки, складні відносини безпосередньо з Китайською Народною Республікою, яка намагається, яка, ну, да, скажімо, як є, да, підтримує Російську Федерацію і намагається виступати таким собі, нібито, там, медіатор, да, в нашій лінії. Ось, тут важливо те, що, як на мене, і, до речі, знову ж таки, вона базується на тому, от, на тій практиці наших відносин, яка сформувалася. От з Японія підтримує Україну дуже активно. Це не надто іноді було помітно, але насправді її допомога була дуже важлива. І, а в принципі, допомога складалася весь період нашої незалежності, як співпраця, там, наприклад, там щодо ліквідації наслідків Чорнобильської аварії, і тому тут. Тобто це переконання Японії в тому плані, що з Україною можна мати справу. Да? Тобто це однозначно. І тим більше, що ще взимку, коли був візит міністра закордонних справ Японії до України, то тоді вже, ну, були припущення, що от Японія ось буде наступною, але з такої суто символічної політичної точки зору, то, в принципі, підписання разом зі Сполученими Штатами в один той самий період на саміті Великої Сімки, це теж такий знаковий момент, що для Японії, для японської дипломатії дуже показово. Ну і важливо, як на мене, тут саме технологічна складова, доступ до японських технологій і можливості ось розвитку тож, також нашого виробництва. Тобто я гадаю, що ось цей момент такий достатньо показовий. Ми, власне, зараз очікуємо на проведення саміту миру у Швейцарії вже цими вихідними. Власне, і напередодні цього Reuters пише про те, що Китай, який не буде присутній на саміті миру, лобіює свій мирний план серед світових урядовців. І це ми чули вже раніше і від президента України, також на конференції у Сінгапурі, власне. Чи, на ваш погляд, зараз Китай хоче провести власний саміт миру? Ну, почнемо з того, що насправді ніякого китайського мирного плану не існує. Да? Тому що то, що називається китайський мирний план, це не є мирним планом. Більше того, коли в 2023 році, аж через рік після початку війни, Китайська Народна Республіка представила ось цей документ, вона сама його не називала планом. Вона його називала там комюніке, там іще якось. Да? Тобто воно планом, воно, так би мовити, назвали журналісти, і воно стало згодом називатися планом. Да? Тому, знову ж таки, це насправді завуальована пропозиція України до капітуляції та декларація того, наскільки світ має рахуватися з Китаєм, наскільки він важливий. Да? Не більше за це. Ось що насправді є цим документом. Тому
Знову ж таки, українська формула миру, вона ж не просто так виникла і да, просто от, Зеленський її запропонував на Великі 20, да, і після цього зараз от захотіли і проводимо форум. Було низка, була йшла півтора роки, йшла постійна робота. Да, тобто проводилася низка зустрічей радників, політичних радників, керівників країн в Данії, на Мальці, да, там їх кілька було. Широка участь, робота з кількома, з різними регіонами, абсолютно різними регіонами світу, і зацікавленість в тому, що дійсно, да, в реалізації цієї формули, бо вона ж не тільки про закінчення війни російської агресії, да, проти України, а і про всі ці питання, які цікавлять. Чому, до речі, ось ці три питання зараз і винесені: про енергетичну ядерну безпеку, про продовольчу безпеку, про обмін полоненими і депортованими, і відпуск Росії до депортованих дітей України. Да? Тобто, тому що це ті питання, які от реалізація формули миру поступовим шляхом. Да? Ось тут воно абсолютно логічно. Тому Китайська Народна Республіка, звісно, що буде далі підігрувати Російській Федерації, бо вона вже це демонструвала і шантажувала навіть, да, от тим, що не буде Росії, не будемо ми брати участь. Було абсолютно логічне звернення Зеленського до президента китайського і одночасно з американським щодо участі, оскільки, ну, якщо країна претендує на те, що вона лідер світу, да, і має глобальний вплив, то вона теж нелогічно, коли вона диктує свої умови. Да? Тим більше, що якщо ти голос глобального півдня, як розказуєш, то а тут на саміті буде представлен глобальний південь, то в принципі це твій обов'язок там бути, а не нав'язувати якісь там свої формули і розказувати, що треба розглядати всі пропозиції. Ось тому, звісно, вони намагатимуться і далі імітувати ось цей мирний процес, який насправді таким процесом не є. Ну, що можна сказати? Да? Тобто, оскільки це імітація, вона і буде імітацією. А Україні треба своє робити і впроваджувати свою формулу миру, той рівень протидії в цьому форму, да? Тобто, який зараз Російська Федерація і Китайська Народна Республіка демонструють, це якраз свідчення того, що він дуже важливий і він їм не подобається. Да? Тобто ось не було б воно настільки важливе, не було б цього рівня протидії. Але, власне, якщо теоретично уявити, що Китай таки збере ось такий саміт, чи багато країн може доєднатися? Я гадаю, що Китай може зібрати туди свою клієнтелу, да, насправді. Тобто, да, може доєднатися. Я не думаю, що, ну, однозначно величезна кількість туди не доєднається. Да, тобто, це точно можна говорити. Туди Китай може зібрати, ну, певну якусь кількість тих країн, які залежать, які корумповані Китаєм, де Китай реалізує свої проекти. Да, можливо, да, дійсно, там хтось із партнерів по БРІКСу, ну, от там Бразилія вже там демонструє свої там певні якісь речі. Є, до речі, бразильські так звані пропозиції мирні, вони теж були про що? Про те, що хай Україна віддасть Крим. Да? І це так поспіль два президенти про це говорили: Болсонару і Лула. Ось тому це, ну, знаєте, воно що воно нагадуватиме? Ну, от приблизно як були Олімпійські ігри, да? А Совєтський Союз тоді взяв і зробив там ігри доброї волі, коли не поїхав на Олімпіаду в Лос-Анджелес. Воно стало від цього олімпіади або там аналоги олімпіади? Ні, не стало. Ось китайські ці посиденьки, вони є тим самим, а не якимось там дійсно там форумом миру. Ви говорили, що Україні своє робити, і нам треба свою
формулу миру пропагувати. Якщо цей альтернативний саміт відбудеться, як Україна себе має поводити? Чи ми маємо його повністю ігнорувати? Чи, можливо, маємо доносити до цих учасників своє бачення? Ну, однозначно доносити своє бачення, але саму по собі подію як абсолютно нелегітимну, ну, я думаю, що, знаєте, тут зі старту так однозначно сказати не можна, треба дивитися на ширший контекст, який на той момент буде. Да? Тобто, ну, як на мене, то працювати із його учасниками, да? Ну, там, крім, можливо, якоїсь Північної Кореї, ось, а в цьому плані сама по собі подія, ну, дати їй оцінку як того, що абсолютно мізерного і нікчемного того, що там, що відбувається. Ми з вами ще одну історію хотіли обговорити. Те, що, власне, оприлюднило видання «Політіко», що Білорусь поставляла сучасну зброю ворогу Вірменії Азербайджану, хоча, власне, Мінськ і Єреван – союзники і разом входять до безпекового альянсу ОДКБ. І, власне, з цього, чи можна робити висновок, що до програшу Вірменії готувалися ще задовго? Ну, можна, є вже і відповідна реакція Вірменії, да, в цьому плані. Прем'єр-міністр Нікол Пашинян, він заявив і про те, що Вірменія вийде з ОДКБ, який не виконав свої функції, і про те, що не буде він відвідувати Білорусь. І я так, наскільки зрозумів, вже і посли відкликані білоруські із Вірменії, і вірменські із Білорусі. Да? Тобто, принаймні, тут заголовок я вже побачив. То, в принципі, так, гадаю, що тут, ну, з самого початку, да, було зрозуміло, що ОДКБ – це організація, яка насправді необхідно Росії для просування своїх інтересів і уж точно не задля збереження не для підтримки своїх союзників по цій організації. Ось саме так воно і сталося. І оскільки Лукашенко насправді, ну, не є самостійним гравцем, то зрозуміло, що тут це було б узгоджено з Російською Федерацією, яка в такий спосіб, ну, можливо, карає Вірменію за от там про можливість там про західного курсу. Да? Тобто тут гадаю, що в принципі достатньо все чітко і зрозуміло в цьому плані. І зараз, да, намагається вплинути, буде робити все, аби зберегти вплив на Вірменію також. Ми бачимо, власне, зараз у Вірменії протестні настрої і бажання країни євроінтеграцією, власне, займатися, а виходити із ОДКБ, із союзниками Росії більше не бути. Чи можна зараз прогнозувати, якою далі буде доля Вірменії? Я думаю, що, ну, насправді ситуація дійсно складна, тому що є протестні настрої, але так само є і проросійські настрої. І вплив Росії теж він нікуди не подівся. І, ну, ба більше, да, ми зараз от бачимо на прикладі Грузії, як з цим законом про іноагентів, наскільки, да, ось ці метастази кремлівські можуть проникати. Ну, про що ми говоримо? Да, ми в Україні живемо і теж це бачимо, тут, коли щоденно ці ловляться ці навідники, ждуни і вся ця сволота, агентура ФСБ і військової розвідки, то це абсолютно зрозуміло. Ось, і тому гадаю, що доля може бути такого плану, що Росія намагатиметься змінити владу, Росія намагатиметься розхитувати ситуацію. Так, поступово у Вірменії там виходить, да, там поновлювати свій, ну, в тому числі і суверенітет, да, тобто, наприклад, ситуація з прикордонниками в аеропорту, яких вона російських попросила з цього контролю. Це один такий достатньо показовий момент. Але, ну, історія тут в цьому плані ще не закінчилася, на жаль. Будемо стежити. Вам дякуємо, пане Дмитре, що доєднались до марафону ТІВ8+. Експерт Міжнародного аналітичного центру «Об'єднана Україна» Дмитро Левусь був з нами на зв'язку. Говорили про безпекові угоди для України, а також ситуацію в ОДКБ.